до матері. Як до великої ріки біжать струмушки звідусюди, так і до мами діточки йдуть до гнізда свого люди. І поки в ньому мати є, то є тепло і є родина. Там журавель водичку п'є, і там захищена людина, бо є цілюще джерело, з якого йде наснага й сила. І як би де нам не було, а сторона та завжди мила, бо є незримий оберіг, який від лиха захищає. Там хати рідної поріг, там рідна матінка зустрічає.